На Прикарпатті волонтери ремонтують будинок, у який влучила російська ракета. Дай Боже їм здоров'я, що вони допомагають нам. Понад 50 колективів з Європи і Північної Америки виступлять на франківському фестивалі «Коляда на майзлях». Ми її присвячуємо для того, для перемоги для України. Боротьба за самостійну Україну, десятиліття ув'язнення і повстання у Воркуті. Історія воїна УПА на псевдо Данилко. Хтось крикнув впереді, хлопці нас ведуть на розстріл. Страшно не було. Щоб відновити цю стіну житлового будинку в Тлумацькій громаді, яку розвалила російська ракета 29 грудня, витратили приблизно 500 цеглин. Це дорівнює одному кубометру кладки, розповідає інженер Ігор Попойлик. Також встановили бетонні перемички та вікно, яке вибила тут ворожа ракета. Ця стіна, де поштукатурено, то фактично її не було. Можливо, попередньо, коли демонтували цей снаряд, чи як він народить, чи ракета, і пошкодили, бо на попередніх знімках то ще була ця стінка. Далі вже, коли ми приступили до роботи, її вже не було, цієї частини стіни. Ремонт будинку розпочали 2 січня. Уже виконали 30% робіт, каже Ігор Попойлик. Вирішили не баритися, поки тепла погода сприяє будівельним роботам. Усі матеріали і ремонтні роботи за меценатські гроші. Можна сказати, на 90% матеріали є, працюємо, ще маємо довести ламінат і що оздоблюємо матеріали, там водомульцію. Буде надійно. Ми якісь стіни, бачите, то все позамуровували, десь поусилювали, під балки підперли, так що воно відновлене на 100%, так як воно було, може і краще. Власниця будинку Галина Каленюк досі не може оговтатися від пережитого. То мені перед очима, я не можу нічого сказати. Той страх, шок. Дякую Богу, що я жива і дитина. Дай Боже їм здоров'я, що вони допомагають нам. Я нічого не можу. Дай Боже їм здоров'я, дуже дякую, що не забули якось люди. Наразі у будинку шпаклюють стіни, встановлюють підвісну стелю, замінюють електропроводку. Працює бригада будівельників із 7 людей. Проводку нову кинули, от майстер кинув повністю. Поправляємо після такої біди. Ламінат на підлозі має бути. Це все замуровано, півстіни цієї, так було до грешу. Завершити ремонт планують 6 січня, аби власниця оселі змогла тут повечеряти на святвечір. Нагадаю, ракету, яка влучила у будинок, знешкодили 31 грудня. За фактом обстрілів 29 грудня цивільних об'єктів на території області, слідчі управління СБУ в області проводять досудове розслідування за статтею про порушення законів та звичаїв війни Кримінального кодексу України. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне, новини, Івано-Франківська область. Відтепер прибирати у дворах, облаштовувати там майданчики та садити дерева мають в першу чергу коштом власників або користувачів цих ділянок. У випадку Івано-Франківська більшість комунального житла обслуговується найнятими управителями чи об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків за кошт мешканців, при тому, що прибудинкові ділянки залишаються на балансі міської ради. Така ж ситуація із будинком номер 12, що на вулиці Тролейбусній. Як розповідає голова ОСББ Олена Пастернак, уже 6 років об'єднання власноруч отримує чималий двір, не маючи на це жодного документального підтвердження. Це є і дерева, і майданчики, і площадки, де паркуються машини. Ну от все, що є, то виходить наше. І вплоть до того, що ми навіть можемо отримати припис, що у нас там десь щось не зроблено. Містові, напевно, над цим треба зараз працювати, тому що закон гласить як. Вони повинні нам передати безоплатно, повинна бути зроблена документація. ОСББ на вулиці Набережній 32, що виникло паралельно з тролейбусною у 2016 році, від початку подбало про статус своєї прибудинкової території. Мешканці є власниками землі, хоча їм і довелося звертатися до Верховного суду, розповідає голова правління Сергій Шевченко. Коли створили ОСББ, ми зразу подали документи на розробку проєкту землевідводу, погодили всі межі, погодили проєкт, тричі розглядалося на сесіях, і ми оформили, встигли у власність ОСББ.
в принципі, в законі такого немає механізму. Тоді ще нічого не було розроблено, ну от в місті, зараз місто передає у користування. Незважаючи на поправки до закону про житлово-комунальні послуги, набережна 12 і далі відповідатиме за утримання своєї прибудинкової території та має повноваження розпоряджатися цією ділянкою. На сьогодні, там, де не оформлена земля, там може з'явитися, отак, як недавно в місті нам з'являлися якісь торгові об'єкти, тимчасові споруди, типу поставлені на мафи. А коли це все буде отак от оформлено, то без співвласників цього вже не буде. Івано-Франківська міська рада уже готується вести переговори з представниками багатоповерхівок. Активізується передача прибудинкових ділянок у користування. Там, де ділянки залишатимуться і надалі на балансі міста, підуть на укладання додаткових угод. Заступник директора міського профільного департаменту Геннадій Пономаренко повідомив, що ця поправка торкнеться більшості житлових будинків міста. Насправді 99% випадків оформлення земельної ділянки не є для цього підстава, там ми хочемо прибирати цю прибудинкову територію. Зазвичай це інші мотиви для оформлення земельної ділянки. Прибирання – це зовсім інше. Тобто в даному випадку той, хто дійсно хоче сам утримувати прибудинкову, просто буде по певній процедурі погоджувати це з міською радою. Цей механізм ще буде відповідно відточений, як це буде відбуватись, чи по певних документах, по листах і так далі. І, звичайно, що інший варіант там, де буде відмова. Там, де люди не погоджуються самі отримувати цю прибудинкову, там вже треба відповідно вже буде вирішувати. Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне, новини Івано-Франківськ. 14-й міжнародний різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях» розпочнеться 8 січня у Івано-Франківську. Цьогоріч колядуватимуть понад 50 колективів із Європи та Північної Америки. Розпочнуть фестиваль у храмі Царя Христа колядою «Українські воїни», а також переселенці, розповідає співорганізаторка фестивалю Любов Терлецька. З її слів, цього року найбільший акцент на івано-франківських вокальних колективах, які зуміли віднайти стародавні колядки із різних сіл громади. Окрім того, до фестивалю долучаться виконавці із Косівщини, Коломийщини та Надвірнянщини. Записи своїх виступів надіслали і гурти зі Львова та Одеси. Що хочеться ще подякувати Ігорю Йосиповичу Демінцю, який, будучи в Одесі, навчив центр військово-музичного мистецтва наших західних коляд. Тому ми зможемо почути, як колядують військові. Звичайно, це буде трансляція онлайн. Через повномасштабне вторгнення відвідувачі фестивалю не зможуть почути колядки колективів із Попасної та Волновахи, які традиційно брали участь у дійстві. Натомість вперше долучиться гурт «Я Маріуполь», до складу якого, крім маріупольців, входять також жителі Харківщини. Послухати виступи учасників можна буде наживо у церкві або ж подивитися онлайн-трансляцію у соцмережах. Окрім того, деякі колективи виступатимуть у середмісті. Колективи погодилися прийняти участь у патріотичній коляді перформансах у нашій центральній частині міста і будуть допомагати і нашим Збройним силам України. Колядуватимуть онлайн на фестивалі і 8 колективів з-за кордону. Зокрема, це новостворені гурти із Австрії, Канади, США, Польщі та Італії. Це є, власне, колективи, сформовані з вимушено переселених осіб, які зараз перебувають за кордоном. Це колективи тільки-тільки сформовані, але вони вже колядують, вони вже популяризують нашу культуру. Голова оргкомітету фестивалю Артемій Новицький каже, що на випадок вимкнення світла під час виступу в храмі є генератор. Якщо ж почнеться повітряна тривога, концерт зупинять, щоб люди сховалися в укриття до відбою. Цьогорічний різдвяний фестиваль буде молитвою за перемогу України у війні. Бо коляда – це також боротьба, каже отець Артемій Новицький. Головний аргумент був тим, чому не зробити перерву в цьому фестивалі, власне, показати, що сила нашого народу, навіть казав пан мер, не в зброї тільки, а перш за все в душі. В тому духовному стрижні. Якщо його немає в душі, то ніяка зброя не допоможе. Коляда у нас завжди була, і вона є, і вона має бути на майбутнє. Коляда – це є молитва. І тому до Всевишнього Господа ми її присвячуємо для того, для перемоги для України.
Різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях» триватиме 6 днів – із 8 до 14 січня. Діана Коржук, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ. Із 5 тисяч політв'язнів вибрали 25 і ведуть в тундру. Хтось крикнув впереді: «Хлопці, нас ведуть на розстріл». Страшно не було. Головне, що страшно не було. 10 років ув'язнення на півночі Росії і понад чверть століття без права на повернення додому отримав вояк УПА Степан Петраш. Повстанець народився у 1927 році у передмісті Галича, селі Залуква. Його батько Микола відвоював 2,5 роки в австрійській армії. Коли в Києві настала Україна, він пішов воювати на схід із червоною бандою. Гнали їх аж до Дону. Степан Петраш пережив 4 окупації – польську, 2 радянські і німецьку. За німецької окупації у 1942 році Степан розпочав навчання у Станіславській торговельній гімназії. Двічі на тиждень після занять в гімназії студенти потайки вивчали топографію, історію України, проходили військовий вишкіл. Відразу звернули увагу на мене старші, які керували підпіллям, бо якби організація українських націоналістів не виховала собі молодь, бойову цих подій би не було. Без молоді немає революції. Степан Петраш виконував диверсійні завдання та брав участь в операціях з ліквідації зрадників. І всякі фейкові такі чутки розвідники червоні кидали повстанцям, що от той зрадник. Попри облави та присутність ворога, Данилко покохав повстанку на псевдо Богуславна. Любов у підпіллі тривала рік. А потім і її арештували, мене на Воркуту, а її в Магадан. 3 місяці повстанець був районовим станичем. У складі спецбойовки «Артема» Степан Петраш займався розвідкою. Під час спроби потрапити додому 11 березня 1945 року повстанця арештували. Від розстрілу або 25 років в'язниці його врятувала випадковість. Чекіст забрав у Степана зброю під час арешту. У травні 1945-го Степана Петраша засудили до 10 років ув'язнення у Воркут-Лазі на півночі Росії. Там Данилко об'єднався з групою українських політв'язнів. Ми досить вдало налагодили виробництво ручних гранат. Їх виготовляли з вибухових матеріалів, які використовували у шахті. Всього повстанці зробили сотню гранат та кілька мін. Не йти, нічого не робити, то значить чекати, коли нас поведуть на смерть. А так, значить, рішили, ну що, хлопці, один раз вмирати, якщо прийдеться, то хоч з музикою. Під час Воркутинського повстання у 1953 році Степан Петраш був серед активістів. Ну на що нам надіятись? Сталін керує тими рабами вічними, і ми помремо тут у тих таборах. Чекісти обрали групу активних страйкарів, вивели у тундру і оточили. В'язнів не розстріляли, а рік тримали у таборі посиленого режиму. Потім місяць допитів, ну як там допити, вони спочатку б'ють до потери сознання. За 2 місяці до завершення терміну повстанця відпустили на волю, заборонивши виїзд з Воркути. Там він одружився з повстанкою Стефанією на псевдо Криця. Через 20 років Степан і Стефа дочекалися дозволу на виїзд із Воркути. Переїхали спершу на Львівщину, а потім на Прикарпаття. Було в мене ця Богданка, то така, знаєте, юнацька любов, а от це справжня любов. Зараз повстанець мешкає у Калуші. Рік тому подолав хворобу, але зберігає жвавість і рветься у бій. Не кажіть калузьким жінкам, скільки мені років, бо вони перестануть зі мною вітатися. Скажуть: о, старі, який я старий? Що, мені всього 96 років, то ще не старі. Це є третя молодість. Василь Скрипка, Діана Яців, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківщина.